Всім привіт-привіт! Ви на каналі YouGames, мене звуть Ігор, перед зі мною Юля Ілля і перед нами Blood Rage. Це вже третя частина, якщо не дивилися першу, ось тут буде підказка, переходьте, дивіться. І що тут відбувається? В нас відбувається руйнування нашого світу. Мене немає. І тебе, да, на полі вже немає. Ти всі свої війська відправив в Вальгалу для того, щоб отримати за них переможні бали. Так, давайте. Перше, як сказати, хотілося б так зробити. Перше, ми виставляємо свою лють в залежності від свого, скільки? У мене 12, у мене прям супер лють. Я супер лють. І в тебе 12. А в тебе 7. Нічого собі. Вау. І в нас остання епоха. Будемо робити драфт. Перше ходити. Да, я, до речі, нарешті буду ходити першим. Нарешті буду ходити першим. Так, поїхали. Значить, так, так, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, ці в нас не грають. Нагадую, беремо тільки одну карту. Останнє залишилося. Беремо одну карту, а інші карти ми скидаємо. Ой, скидаємо, передаємо своєму сусідові. Так. Ну, я вже визначився, будь ласочка. Ну, ви почитайте, почитайте. Да, там, так швидко. Да, ну там стають з кожною наступною епохою, вони все сильніше і сильніше. Стають тому. Тому так. Ілля в другій фазі не виконав жодну з цих, хоча він тут міг пограбувати. Я не розумію, чому він тут не пограбував. Він би собі трошки покращував би свій планшет, але ми там з Юлією вже покращили. Я вже покращив його. Де? В смислі? Я маю на увазі свої характеристики. Угу. Так, ну купа монстрів у нас на полі. В Йгдрасілі тут вон купа. У нас тут є темний ельф з силою 3. Ну, а за Валькірію все ж таки, якщо там не написали в попередньому коментарі, якщо ви знаєте, напишіть. О, до речі, в неї навіть на щиті намальований якийсь круг. Як, це як в мене символ мого клану. У мене клан Крука. А в неї покажу. Дивись, на щиті намальований. Ну, я так не бачу. На щиті намальований. Ну, схоже, да. Угу. Дивіться, два великих монстри у нас тут. Угу. Так, давай. Ух ти! Ух ти, які класні карти! Де? Ну, перша спочатку. Перша, потім друга. Угу. Ігор, до тебе вже мої дійшли, да? Ні, це тільки що Юлі не дійшли до мене, постривай. А, ну да. Це поки що тільки... А потім мої. Я визначився на... Опа, поїхали. Я визначився, нагадаю, 6 карт. 6 карт, з якими ми будемо грати. Так, а я поки що зроблю ось таку історію. Всі наші провінції, які були пограбовані, тепер не пограбовані. Їх залишило всього раз, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 провінцій. І як тільки вони будуть пограбовані всі, як в попередній епосі, миттєво завершується епоха. Я якось так. Угу. Да, давай. Юля вивчає карти. Ну, це правильно робить для того, щоб... Подивіться, покажи їм знову, хто це такий. Ну, монстряка. Дивись, який. Який шалений монстр. Мені подобається взагалі деталізація. А, це все зроблено. А, Толя така смішна. Угу. Ця? Happy face. Да. Да. Угу. Я тобі мої карти. Цікаві? Круті. Просто неймовірні круті карти. Тобі подобається?
Да, мені подобається, мені супер подобається. Мені супер подобаються. Так. Давайте зробимо наступну історію. Так, давайте ось так. Це тобі знову? Це мені? Ні. Це до Ігоря? Так, це до мене. Це мені. Угу. Так. Я собі вже зрозумів, що я хочу. Це. Дивіться. Цього разу трошечки змінив собі підхід, і отак в мене отак. Так, це мені? Так. У мене будуть. І та карта, яка лишилася в мене. Угу. Тиньк. О, давай. Так. А зачекай, це моя типу остання? Це все, це останнє буде. Ну так, це остання епоха, тому все, тут потім підведемо підсумки і все, і визначимося, хто переможе. А чого в мене 5 карт? Я забрав все. Ну ти ж з тією рахуєш, з другої епохи? А, так. Да. Ні? Ні, 6. Раз, два, три. 6. Раз, два, три, 4, 5. Все, 6. Ти ще одну карту і обираєш, і все інше скидаєш. Угу. Ну, добре, я тут розумію. Обирайте! Все. Я обрав, в мене ось така історія буде. Добре. Спробуємо реалізувати. Я поки що перемагаю по очкам. Дві карти ти маєш скинути тоді ті, які залишаться. Все. Це? Якась дуже дурня. Знову дурня? Мені здається, що ти другий прям реалізувала, другу епоху дуже непогано реалізувала. А зараз якась дивина. Зараз ти кажеш дивина. Добре. Я роблю наступну історію. Що ти робиш? Я хочу покращити... Ні, я не хочу поки що. Чи хочу я покращити? Ні, я хочу покращити. Я замість того, що я хочу покращити, я хочу пограбувати одразу горр. Грабую. Хтось... Так, оту штуку краще грабуй. Там же ж зараз всі будуть воювати. Чого ж? Мені оце потрібно, давай. Я хочу 20 слави хочу отримати. Навіщо? Щоб перемогти в грі. Які 20? 10 взагалі. Отут 20 дадуть. А там 20, а зараз 10. Так. Да. Я грабую. Грабую. Ти приходиш до мене? А разі можна? А, тебе немає. Ти приходиш до мене? З Ігдрасіля? Ні. Не приходиш. Я, чого зараз? Все, я він виграв цього грабую. Він розуміє, як грати в цю гру. Ми ще тільки вчимося. Тепер я можу цілих 10 фігурок мати на полі. Давай поміняємося планшетами. Твій хід. Дивись. Давай, що ти будеш робити? Вогняний велет. Ого! Ні, я читаю. Давай, читай. Коли цей монстр здійснює набіг у провінцію, знищити в ній усі фігурки суперників, крім монстрів. Тобто монстр для нього... 4 коштує. Так, добре. Угу. Добре. Куди приходить?
зараз зачекати. До тебе, давай. Звісно. Ну, він може або туди прийти, або сюди кудись прийти. Вімкни цей клацний. Так. Є? Не до кінця, ну хай буде так. Так, а ну, що тут сказано, давайте про нього ще раз. А хоча я цей не знаю, звісно, що сюди, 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 сюди. Всі фігурки суперників, крім монстрів. Сюди, так? Да? Так, да. Мінус ярл в тебе. Мінус ярл і мінус дракар. Так. Да. Пока. Мінус, коли я втрачаю дракар, то я отримую 4 очки слави. Угу. Раз, два, три, 4. Угу. Добре. Я, до речі, більше, ніж оце. Але якщо ти пограбувати, тут вже нічого не можеш. Я знаю. Угу. Добре. Я... Добре, да. А що в мене? В мене 7 людей. Ігор, а можна, а тільки по одному можна, тобто, ось так ось робити? Ні, не зрозумів. Виводити. Ну так, да, Юля може 2 одразу виводити. Не можу, в мене ж. Ну, тільки обмеження в неї так виведена купа. Що мені сюди, щоб пограбувати? Що ти хочеш грабувати? Все хочу. Ігдрасіль? Ну так і кажеш, я грабую Ігдрасіль. Спочатку я. В мене є тут один з силою 3, я сюди а приводжу силу. А в тебе скільки всього? 4, так? Да? В мене зараз 4. А в мене скільки? Ти ведеш туди свого велета? В нього 2, так? Да? 4 в нього. В нього 4? Ну так, да, бачиш. А, ну я йду. А в мене скільки? Ну, ти ж можеш ще всіх поприводити. Ну, я не можу, Ілля не може, ти можеш того ще одного привезти. Сума скільки в мене виходить? 3? Ну, 2? 3? А я вже 3, не 6. Хочу. Причому? 3 в тебе отут сидить. 2. А, 2 плюс 2. 3, 5 і плюс а я 2, не хочу. 7. Ну, 7. Можна я відійду? Ну, відійди. А можна? Ну, ти просто не йшов туди. Ну, будемо, да? 7? 7, да. Ну ні, ну це без шансів. У мене 4, все? Ти не приймаєш участь в бою, я правильно зрозумів? Я приймаю, я приймаю участь. Йор. 4 проти 7. І що ти робиш? Ну, зараз подивимося. Так, ти одразу, да, відкритою 4, на тобі 6. Рахуємо. 3, 1, плюс 6, 10. 2, 3, 4, 7, плюс 4, 11. Плюс 2. 12 проти 11. Да. 12. Це є така гарненька карта, яка дасть мені ще плюс 3. Ага. Ну, я вже нічого не можу зробити. Угу. Я вже нічого не можу я зробити. Виграла, я виграла. Відповідно, у мене, давай перерахуємо. 6 плюс 2, 8, 9, 12. Угу. В тебе 2, 3, 4, 7, плюс 10, 7. 14. Ну, шансів немає. Я тоді програю. В мене ці 2 відправляються у Вальгалу, ти ці карти скидаєш. Однак я можу повернутися за свої, да. За одну лють я можу, да. Повернути одну чи дві карти. Одну або за дві люті дві. Так, да, я одну. Поверну собі цю ж. Я думав, ти цю собі повернеш. Вона, ну ладно. Ні? Ще лють не витрачаєш? А у мене... Зараз же так, я пограбую, я ж не повернуся. Ні, не поверну. Ну, мабуть, що ні. Ти грабуєш, покращуєш всі 3 свої характеристики, покращуєш. Угу. І ти отримуєш скільки? 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 за перемогу в бою. Угу. І тепер дивись, я ж можу ще переміститися. Да, так, да, так, да. Оскільки в тебе ж є... Поліпшення оце, де, успішно пограбувавши провінцію ярла, можете перемістити його в сусідню провінцію, так. Да. Тебе ярл приймав участь в пограбуванні Йодрасіля. Так, я ці карти повертаю собі назад.
Ну, я... А куди я буду повертатися? Сюди. Сюди прийдеш, так? Да? Да. Добре. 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 Значить, зараз буде... Так, ми все розіграли. Зараз буде мій хід. Так, що мені робити? Мене всі... всіх знищу. Всіх знищу. Я не хочу грати, в мене тільки один монстр і все. Всіх знищили. Так ти ще можеш вивезти? Да, я знаю, але я хочу так, грати. Давайте зробимо так. Я хочу вивезти крижаного велетня. Це монстр. Успішно пограбувавши провінцію цим монстрам, знову отримаєте нагороду за грабіж. Коштує 4. Раз, два, три, 4. І мені потрібно когось скинути. Я скидаю цього темного ельфа. Бо він в мене в Вальгалі. І натомість я беру крижаного велета. Ось такий крижаний велет. А я, до речі, міг його взяти. Так, але взяв я. Ага. Так, і він одразу в мене приходить ось сюди. А в мене круче. Ось сюди приходить крижаний велет. Я походив. Іля. Купа монстрів тепер нас. Настільки у клана змії залишилися вікінги, а так все інші монстри тут бігають. Я хочу набіг сюди. Угу. Добре. Ну все виходить. Угу. Це нуль коштує. Ну, тому що ти ярлом, так. Да. Я грабую цю територію. Ти грабуєш цю територію. Я не можу прийняти участь, може Ілля прийняти участь. Тут скільки в тебе? Мам? Тут три. Шість. Що шість? Ну, тут... з ним. А, да, це ярл. Шість, так. Да. А в мене? Цей чотири і цей три. А, ну давай. Ти одного тільки спочатку можеш. Ну, раз. Угу. Ти когось притягуєш? Та ну тебе. Угу. Я не хочу. Ну все вже, ти ж вписався в бійку. В бійку. Давайте. Ну це не чесно. Ви знаєте, що це не чесно? Ну це ж не чесно. 3, 6, 8. Проти 3. 8, 12 проти... Так, але тут плюс 3. Скасуйте текстовий ефект всіх зіграних суперником карт перед їхнім застосуванням. Тобто, якби то було Локі чи ще щось, воно б не спрацювало. Тому, на жаль, ти не переміг. Я не переміг. Ні, не переміг Ілля, ти перемогла. Ти забираєш сокиру одну. Сокира – це 8. Да. І за те, що ти перемогла, скільки там зараз тебе за перемогу в бою? 8. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну я точно не затишу. Ти цю скидаєш. Або чого за. Я або я за. Ну, за витрачаю тоді. Я ти витратила, так? Витратила. Добре, тепер я. Угу. Давай союз. Коаліція чи що? Я так не граю. Я все одно. Ну давай. Ти мене вибив отут всіх моїх хлопців. То було в попередньому. То було в попередньому. Отож, то і в попередньому. Ну все. Так, я хочу витратити раз-два і валькірію привезти сюди. Угу. Набіг. Ну я тепер. Ну я воїна виводжу, що ж мені ще робити? Угу. Одиничку. Він тебе два коштує. В смислі? Він тебе два коштує, ти ж його підсилив. Ну. Угу. Ну ти ж сам його підсилив. Так я думаю, він не буде просто... Дракара? Угу. Куди? Сюди? Угу. Два витрачай. Один. Як це один? Два? Один. А в мене он... Це ж не поліпшення. Угу. Це коли ти граєш карту поліпшення, да, так він коштує два тобі. Тоді питання, коли я тоді дракара вивела, чи достатньо в мене було люті? Так, да, тому що ти зіграла покращення і через нього вивела дракар. А в тебе, коли ти граєш покращення, в тебе мінус один, так. Да. Так. Так, ага. Тут в тебе тільки два цих лишилося. Ну, я грабую. Гімлі. Я грабую гімлі. А хоча ні, ні, не грабую гімлі. Я не грабую гімлі. А ти 20 чого не хочеш собі? Я не грабую гімлі.
Не грабую чи грабую? Тобі ж треба ці. Очочі. Я не грабую гімлі, я граю волю богів. Угу. Я встигну пограбувати гімлі, давайте так. Що мені? Ну, я можу... Ну, ти тільки переміститися можеш. Я переміщаюсь сюди. Ну, щоб потім зайти в якусь битву? Ну, добре. Добре. Є Юль. Ще варіант, не знаю. Да, бачите, те, що не прокачав планшет, тому, бачите, він дуже швидко закінчив всі можливі свої дії і все. Зате я оце все прокачав. Ну, так. Да. Юль? А що я можу робити? Цікаво. Ти в мене ярло вибила знову. Мені здається, Юля це... А я для карамбитового. Чуєш? Мені здається, Юля це... Я буду грабувати. Дракаром будеш грабувати? Так. Да. Чуєш, мені здається, що Юля це істребітель для... Ти йдеш туди? Так. Да. Один. Тепер ти можеш когось одного, Юля. Ти будеш? Ну, з Ігдрасіля можеш когось. Угу. Чи можеш когось з Ігдрасіля? Чотири. В тебе виходить раз, два, три, чотири. А в мене шість. Чотири плюс два. Шість, так. Да. Па-па. Бийтеся. Давай. В тебе 6? Да. Ну, 4 плюс 2, 6. А в мене? Раз, два, три, чотири. Ну, в нього просто покращені воїни. В нього по 2. В тебе звичайні воїни, вони по 1 плюс дракар на 2. Ну, ти націлилася на 8 переможних очок, це зрозуміло. Ого. Програвши битву, візьміть на руку, зігравши. Програвши битву, візьміть на руку, зіграні ці битви, карти переможця. Ти переміг, вигравши битву, здобути 3 люті і 3 очки слави. Ти 3 люті. 1, 2, 3. І 3 очки слави. Раз, два, три. А ти мене цю карту кладу. Стоп, постривай. Вбили твій дракар. В тебе за дракар що? 8 очок. 8, так? Да? Так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Нормально. Вбили двох твоїх солдатів. Ти, але ти не пограбувала. Але ти здобуваєш ще скільки? Ще три, раз, два, три, за те, що ти переміг в битві. Так, да, але за те в мене зараз вже три люті є. Так, да, вже є три люті і... Да, ти забираєш? Програвши битву, візьміть на руку ти зіграні ці битві. Я програла, карти. Це також да. моя. Да, це також твоя карта, абсолютно вірно. Фу. Бачиш як? Я бачу. Питання в тому, що якщо. Блін, ну так некрасиво. Так зовсім некрасиво. Мене придавати точно некрасиво. Угу. Ладно. Ну ладно, ладно, ладно. Що ж тоді мені робити з цим? Що ж тоді мені робити з цим? Якщо ти пограбуєш його, то це буде біда. Чому? Це буде біда. Так а що мені ще робити? Я витрачаю одну лють і переміщую... Як? Звідси сюди. А як? За одну лють. В смислі? Переміщення, похід роблю. Сусідна... Ні, не сусід, будь-яку. Перемістіть будь-яку кількість своїх фігурок з однієї провізії в іншу. Стосується... Ну. В будь-яку. З однієї вийшли, так. Ти воювати хочеш? Ну, як тобі сказати? Я не хочу, щоб ти грабував зараз цей мустельгейм. А я хочу робити. Ну, вона ж зараз оцю штуку забере. Ну, на жаль, так. Да. Але я не хочу її віддавати. Ну, значить, виводь туди, в тебе лють є. Виводь туди у когось. Ну і залишати цього безсмислено на тебе. Ну як хочеш, можеш перейти, можеш просто зробити так само перехід, ну, як воно називається, похід можеш здійснити. Ну так, а ти оцю штуку забереш. Угу, я такий. Ти ж такий себе. Я такий. Я хочу то і це.
Ну, от обирай, що ти хочеш. Бо ви мені зламали плани. От я хотів пограбувати Гімлі. Я грабую. Ти грабуєш? Да. Окей, хтось долучитися може? Ні, не може. Mm-mm. Ні, не може. Тоді давай грабуємо. Та ти, ну куди ти? Скасуйте текстові ефекти. В мене 4-6 проти твоїх 6. 6 плюс 6 – 12. 6 плюс 6 – 9. Я перемагаю. Ти не пограбував. Але тут же ж ти ж розумієш, що відбувається. Це ти забираєш, я оцю скидаю. Але диви, що відбувається. Я твоїх обох відправив в Вальгалу. І ось тут в мене Валькірія каже: отримайте 2 очки слави за кожну фігурку суперника, знищені в битві цим монстром. От тепер я їх отримую. Раз, два, раз, два. Ти не пограбував, а я отримую скільки всього? 4 очки, 4 сокири отримую. Раз, два, три, чотири. Ось так. Все. Як так називають? Ну а що мені тут вже робити? Ну ладно, я ж не знаю. Це не таке питання. Я хочу зіграти ще один волю богів. Так ти ж тільки що пограбував. Ну це він грабував, твій хід точно. Так це Юля зараз ходить. Да, твій хід. Я не грабував, він намагався пограбувати. Я тільки захищався. Захистив це поселення від грабежу якихось отаких тварючков. Питаннячко, да. Я що роблю? Вивожу чи роблю набіг, чи що? Набіг. Значить, якщо набіг, то 2. Да, ну тоді ти витратила одну лють? Ні. От, витрати лють. Блін, да що ж ти тепер Гімлі хочеш зайняти собі, чи що? Мені ще один похід і туди велетня відправити? Це ж ти... А, ну якщо ти пограбуєш Гімлі, нічого не зміниться. В тебе і так там максимум. Тюти. Тюти. Ну, я тоді... Гра закінчиться. М? А, да, до речі, рази. Ну, ще 2 поселення не пограбовані. Де 2 поселення? Ілля ж намагався пограбувати. Ілля, твій хід? Ну, я виводжу. Ну, тут є безсмисно. Давай сюди і сховую. 2 витратив. Да, 2. Угу. Ну, туди дві люди, да. Ти можеш похід зробити, наприклад, оці ми сюди припертися. Блін, що ти підказуєш? І зачем мені похід робити? А ти, Юля! Ну, це єдине, де бій залишиться. Це вже не може. Він дракаром вважається. Він не може нікуди порухатися. В смислі? Він припливе, що ось так не може? Ні, не може. Від того, що він вважається дракаром. Тому що він не пливе. Він вважається дракаром. Якщо ти його вивив, то він там не сидить. Я просто чому тобі кажу, тому що фактично вся двіжуха зараз буде відбуватися або тут, ну, або тут. Тому або ти тут можеш грабувати, або виводити сюди, щоб більше ніхто сюди не прийшов, наприклад, щоб собі подальшу історію зробити. Тому, ну, думай, у тебе очок люті ще вистачає. Зараз сюди виходить все. Да. То є так. Ну, тобто ти можеш зробити бійку. Та я думаю, що мені потрібно. Міжду оцей, наприклад, хтось із твоїх цих. Ну, судячи по всьому, як ви викидуєте своїх воїнів, то у вас додаткові очки будуть за... Знаєте, додаткові бали будуть за кожного воїна. У мене воїна, ні. Отам от в мене Вальхалі. Дуже мало там. У мене такої фішки немає. Угу. Щось ти вже знаєш про цю гру. Да? Угу. Дивно. Давай, твій хід. Це зараз. Це бачиш, каменюкою надавав по пиці у цьому хлопцеві. Ух. Ну. Або я вивожу, да, або это. Ну, похід. Ти можеш зробити похід, набіг. Похід, набіг. Що ти там ще можеш зробити? Пограбовано тут. Ти і так клан в тебе покращений по максимуму. Якщо в тебе ще є чим покращити клан, можеш ще клан покращити. А не знаю, правда, для чого. Тобі так там, ну, хоча, можливо, там буде зараз якесь покращення клану, яке дасть тобі там додаткові очки. Наприклад, замінити вже оцю, яка в принципі себе там використала повністю. Ну, як варіант. Ну, вирішуй.
Зараз я не можу зрозуміти, що мені потрібно зробити. Бач, земель все менше, і тепер вже думаєш, що ж його робити. Ну, це Рагнарок. Там два, да, я можу перейти. А в тебе сила скільки? 4 плюс 2 – 6. 6? 6. Ну, гаразд, будемо гратися. Що ти зробила? Заплатила людь і буду робити... Переходиш, так? Так. І все, ось так тобі вистачить. Я можу з цієї перекинути? Ні, тільки з однієї. Чуєш, проспелеру, я ще к вам присоединюсь. Боюся, що ні, тому що я витрачаю одну людь, і сюди виходить ще мій воїн. І тепер ми граємо сюди? Ні, ну, зараз хіт Іллі. Володіння Фріддді. Угу. Можете витратити, вона коштує 0, я змінила цю штуку. Можете витратити одну людь, щоб здійснити набіг будь-якої своєї фігурки з Вальгами. З Вальгали, так. Да. Угу. А що він робить? Коли цей монстр здійснює набіг у провінцію, знищити в ній усі фігурки суперників, крім монстрів. Слава Богу, тут зайняті всі поселення. А, я знаю, куди він вийде. Я хотів туди взагалі. А ти зараз ходиш. І ти розумієш, що якщо ти це зараз не зробиш, правильний хід, якщо не зробиш, то буде біда. Ну ні, ну... Ну, витрачає одиничку. Та ну. Так, ну в тебе, да, там вистачає. Скільки там? 10, да, в тебе 10 може бути. Тому вистачає. Так, мій хід. Мій хід. Прибирай. Я хочу звальгати. Крич, роби оцю штуку. Ні, не буду, ти що? Ні, не буду. Зроби контент. Ну чого? Ні, не буду. Я краще. Ні. Ну зроби. Ні, я краще витрачаю ще одну одиничку люті. Ну ні, зроби. І прикликаю сюди поближче свого воїна, на всяк випадок. Зроби контент, чого? Твій хід. Ну так. Ти витрачаєш одну люті, щоб повернути цю тварюку. Зрозуміло. Відправляєш іншу тварюку. А хоча ні, зачекай, може ось сюди, щоб ще можна було по це поговорити з вами. А ти не можеш прийти на ту територію. Ні, він може прийти сюди. Ні, чому? Давай я сюди оцю штуку повертаю. Угу. Вона і так безперезна. Так. Ну і все. Так і виставив свого воїна. Давай, що ти хід? Що ти хід? Я грабую це. Ти той грабуєш? Так, вона сказала все, вона грабує. Ладно. Все, грабуєш. В тебе скидаєте. 5. 7. А, да, 5. 5 проти 4, 6, 7. 7 мені все 7. Дасть. 5 проти 7. Ну, викидай 6. Ну, ладно, ти грабуєш? Ну, грабую, давай, хай буде цікаво. 5 проти 7. 5 проти 7. Що це? Ну що там? Там плюс 4. Це дає 2? Це 0 дає. А? 5. 5 плюс 4. Це 9. Ти все зламала, Юль. Ну як? Ну блін, ну як бачиш можна його? Було це? Бачиш його? Ну як можна було так зробити? От як можна було так зробити? Я не можу зрозуміти. Ну все тоді. Ми всі програли. А що у тебе там? Плюс 2. А у мене? Це скільки в тебе? В мене 4, 6, 7 плюс 2, 9. А в мене? В тебе 9. Що, в тебе є ще підсилення? А ні, забереться. Ти не можеш. Тому що воно має... Ось, на білому тлі тільки, якщо є. В тебе є? Щоб виграти чи бити. Ну я сказав, що вона виграє, зміюка така. Та прибери, ну, що я ти... хочу цю тож. Все, ти... А ти... я знаю, що вона дає. Ти виграла, так. Ти виграла цю бійку.
і пограбувала цю сокиру собі, підіймай. Скільки ти отримуєш? 8? Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Ну все. Як так? От як так можна? Ці скидай, да. Як так можна? Я не розумію. Я витрачаю одну... Чому мене там не було? Приходжу сюди. Навіщо? А я ж можу переміститися. Можеш. Угу. Твій хід. А два може чи один? Один. Ну ярлом тільки можеш переміститися. Тепер ти ходиш. Ні, ти ходиш. А куди чого я тоді перемістилася? Ну ти перемістилася, тому що пограбувала. А куди я? Я зрозуміла, я думаю, а чого я після ти туди залишала? Я не знаю. Ігор, я не ходжу, в мене люті немає. А, це... точно, ти не ходиш, в тебе люті немає, так. Да. Угу. Я вже, ну я вже нічого тут не зроблю. Я ходжу. Да. Я, ну, я оце буду. Грабуєш? А в нас гра як залишиться? Вона миттєво завершиться зараз, тому що всі ці будуть пограбовані. А, ні, тоді не грабують. Так, а що ти робити будеш? Не знаю, щось подумав. Так. Добре, давай, твій хід. Ну ти зламала мені всю гру. Ну я... Просто зламала. Да, давай, ще ти там не витягнеш. Сюди закинь. А зачем я туди? Ну що? Бали отримати зараз. Переможні. Да? Да, плюс. За Рагнарок. За Рагнарок. Ну і на що я тобі підказую, я не розумію. Ти і так мені зламала всю гру, чого я тобі підказую? Плюс в нього ще якісь боги є. Тю. Просто для розуміння, ти за кожну фігурку, яка знищена в Рагнарок, 4 переможні бали отримаєш. Так. Да. Да? Да. Да. Да, бо це боги в тебе. Рагнарок отут буде. А, так в тебе богів немає. А в мене богів немає. Яка різниця? Просто за кожну фігурку отримують 4 переможні бали. Туди йди. А сколько у меня, подождите, а я могу, у меня... Да в тебе 10 может. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, да, как раз? Так ты туда иди, чтобы ты отримал еще больше, а что? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, навіть девять. Десять немає. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. 12 очок, это остання эпоха. Остання. Я не говорю, я хочу ті очки. Вона і так мені все зламала. Все, вона походила. Я витрачаю ще одну одиничку люті, сюди приводжу свого... В тебе є ще шанс. Твій хід. Ти, до речі, можеш ще одного воїна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я можу оттуда забрати? Ні, не можеш. Не можеш, так. Не можеш. Остання епоха. Якщо метеорит тебе вб'є, то ти отримаєш очочок. Очочок. Що ти там робиш? Завоювання Тора, покращення клана. Здобудьте 3 очки слави за кожну свою фігуру, що лишилася на полі наприкінці гри. О, бачиш, яка круть. Але скільки це залишилося у мене? Так, 2. Ти 2 витратила. 2. Угу. Добре, я витрачаю останню свою лють на те, щоб привезти ще одного воїна сюди. Чому він помре? Да, тому що це плюс 4 переможні бали. Гаразд, я грабую. Да, ти грабуєш. Я заважаю. Ну да, звісно. Бо інакше ти все одно програєш, все одно втратиш свого воїна. Угу. Давай. А що я зараз подумаю далі? Давайте, ви маєте по карті зіграти. Давай. Угу. Да-да. Угу. Ну окей. Готова? Угу. А, я знав її. Це облом. Вигравши битву, здобуйте 3 люті та 3 очки слави. А тепер дивись. Але ні. Тому що скасуйте текстові ефекти всіх зіграних суперникам карт перед їхнім застосуванням.
Ну, то все одно не має значення, тому що ти все одно виграла, да. Ти все одно виграла, в тебе йде в Вальгалу, в нас в Вальгалу вже місця нема. Ну, ти ж бачиш, вони все заставлено як. Ти це скидаєш. Ну, це можна не використовувати тоді, чи що? Що не використовувати? Можна використовувати. Ти забираєш це собі, це скидається. Та ну, навіщо на мені? Ти пограбувала, ти отримала перемогу в битві, тому ти 8 переможних балів отримуєш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І це стригерила, ти вже не покращуєш, тому що тобі нема куди це покращувати. Все, ти стригерила кінець гри. Відповідно, ми що, скидаємо свої карти, які в нас були. І тепер в нас є наша оця історія. Це... квести. Я так розумію, тільки я туди пішов, да? У мене не воля було богів. Нічого. Воля богів. І тепер дивись. Слава Богу, що ти сюди не пішла, тому що я зміг виконати за Йотунгейм. Бо якби ти сюди прийшла, я не знаю, де б я їх... Я б не здобув би. Навіть три воїна, якби виставив, не здобув би. Тут чотири, тут три. Тому дякую тобі дуже. 9 переможних очок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І можу покращити одну свою характеристику. Звісно, це буде лють. Далі. Я виконав оцю історію. Славетна смерть. Мати принаймні 4 свої фігурки у Вальгаллі перед Рагнароком. Вибачте, але в мене там тих фігурок... Навбивали мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім цілих. Ну, тобто я 11... Перек виконав завдання. Я 11 утримую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11. І що знову... ти там казав, що ти програєш? Якби ти поставила сюди, я б точно програв би. Угу. Я тобі навіть це підказував. Так. І я тобі підказую. Все, більше ні в кого немає цих накази богів, правильно? Так. Да. Тепер йде Рагнарок. Бабах. Летить сюди. За кожну фігурку, яка знищується через Рагнарок, 4 переможні бали. В тебе одна фігурка, яка йде сюди, 4. Раз, два, три, 4. В мене 3 фігурки, але в мене є оця історія. Раз, два, три, 4. Оця фігурка. Ой, раз, два, три, 4. Вибачте, не вибачте, так. Да. Подвійні очки слави здобуті за загибель фігурок під час Рагнароку. Тобто в мене кожна з цих фігурок генерить 8. 3 фігурки по 8. 24. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тобі не здається, що він нас на... Так. І вони... Я не буду доповнювати. Вони відправилися в Вальгалу. Це у нас зруйновано. Я тільки посміюсь. Так, а тепер дивіться. Наступна історія. Це в нас... В тебе там було десь про Вальгалу, правильно? Так. От. 2 очки за кожен цей. 2 переможні очки за кожну фігурку з Вальгали. Да. Відповідно, тобі 6. Вау, юху! Раз, два, три, 4, 5, 6, 28. Так. А кожні 4 не вмирався ще? Що? Я не вмирав на Рагнарок. Він в Рагнарок не вмирав. Це вже повернення звідти. Так. А в тебе навпаки. Вальгали. А в тебе навпаки. Да? В тебе ті, хто залишиться, а ну де. Здобути 3 очки слави за кожну свою фігурку, що лишається на полі наприкінці гри. В тебе їх ціла купа. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 помножити на 3. 24. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. А, трошки. А тепер по планшетам дивіться. І Юля виграє. В мене 20. В мене 40. В мене 40. І в раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40. Давай я так переверну. А в Юлі? Так ти 29, 40? 50. А в Юлі 50. Так ще ж? Що? Тебе 30 чи 40? В мене 40 вийшло з планшету, а в тебе 50.
99? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Да, я щось неправильно нарахував. Ти порахував 29, 40. Де в тебе ще 10? У Юлі 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, окей. І тепер в неї 10 ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да. Як я і казав, хто переміг? Да. А якби ти не пустила мене ще сюди в Рагнарок, розрив був би ще серйозніший. У Іллі щось з планшетом біда-біда, тому там нічого він за планшет не отримав. Ілля отримав всього 28 балів, а ми отримали 139, а ти 145. Юля, як ти прокоментуєш свою перемогу? Мені пощастило. Добре. Ну давайте, в двох словах, ваші враження від гри. Мені сподобалось, але... Дуже багато того, якщо в тебе буває, то ти просто сидиш і все. Ні, так ця гра... Ще покращувати да, потрібно, да, для да. того, щоб виводити... В тебе були можливості тут грабувати землю, ти чомусь не грабував. Кількість, збільшувати ліміти тобі потрібно. Я зробив собі за того чого. А цю? Та це не заважало, тобі грабунок не витрачає люті. Так? Да? Ну, в тебе ж написано. А чого ти не сказав? Тут ж написано, не витрачає люті. А тому, що треба було слухати правила гри на я початку. Я слухав. Або дивитися, як ми граємо. Я дивився. Цікава гра. Чимось нагадує «Сім чудес». Чим? Ну, тільки драфтом на початку драфтом, і все. Ти підбираєш собі карти, потім тобі потрібен маленький світ, да, боротьба за територію. Рюрік також. Я б сказала, що це більше саме Рюрік. Ну, Рюрік ти намагаєшся зберегти, і я, наприклад, все намагалася зберегти, збільшити кількість своїх воїнів. А тут ще потрібно не забувати, що якщо ти їх вибиваєш, ти також отримуєш... Абсолютно вірно. Тут є багато карт на те, що ти отримуєш переможні бали за загиблих воїнів. Тобто, наприклад, той же самий Дракар, да? Ти вивів його, а потім треба не забути, що ти, якщо програєш битву, то отримуєш навпаки. Отримуєш абсолютно 8 переможних балів. Да. А я більше набрав. У мене ось він тут 75, а ви там десь на 39. Саме так. Ні, гра класна. Єдине, що там Іллі було важко спочатку включитися і в принципі включитися, тому що вона досить комплексна, йому трошки треба пограти. Я думаю, далі буде тільки вигравати, як він зрозуміє, як вона грається. Але насправді, да, мапочка з гранатою у нас в цей раунд була Юля. Була Юля, вибивши в першому раунді просто так двох ярлів. Ну, захотілося їй. Ні, спочатку мене, а потім тебе і своє. Ну так, да, трьох ярлів вибила з трьох. Так цікавіше. Так, так цікавіше, так. Ну і от вийшов так, що розрив цей колосальний в 100 очок. Але, бачите, ми з Юлією йшли майже порівну, але вона все ж таки обійшла через те, що вона крутіше грабувала. Я більше виконував накази богів, але вона більше заробляла очки за те, що прокачала собі планшет. І перемагала в битвах. Ну і ще фактично володаркою цих земель залишилося, тому що в мене жодної фігурки на полі не залишилося. А не залишився. Да, залишився у Іллі один, і тут купа від Юлі. Ні, якщо б я сюди би тоді прилетів, би було б весело. Да. Да, але не вліз, слава Богу. Або сюди. Да, але не вліз, слава Богу. Тому ось така вийшла гра. Це перша наша гра. Якщо наробили тут помилок, трошки, я пам'ятаю, ми наробили з Іллею, що там трошки більше. Он, почитай, в тебе написано. Чекай, чому у нього руки не стануть? Ну, от почитай, там написано в тебе. Єдине, що наробили трошки помилок, я думаю, там ще якісь помилки, які ми не побачили. У нього руки, у нього 4 руки, у нього немає на ніг. Тоді вже лапи. Ні, руки, подивись. Да, він крутий. Монстри тут круті.
Тому будемо на цьому завершувати. Гра дійсно класна, суперська. Треба трошки в неї пограти кілька партій для того, щоб повністю знати вже, які карти бувають, які стратегії може обирати опонент, і відповідно відігравати від них. І що, будемо на цьому завершувати. Всі, хто додивився до цього місця і не поставив подобайку, ну вже, мені здається, ну час це вже зробити. Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, не дай Боже. Нагадую про підтримку каналу. В описі до кожного з наших відео є підтримка, а конкретно участь у передзамовленні Немезіди, ще однієї крутезної гри настільної, яку ми теж будемо викладати. І напишіть в коментарях, кому я тільки що показав саме фігурки і кому який більше сподобався. Так, да, фігурки, оце всі величезні фігурки, їх 4. Маленькі фігурки монстрів є ще, ми всіх не діставали. Але так сталося, що дістали всіх великих. Да. Ось така гра. Тому всім до наступних відео. Пока-пока. Пока-пока.